Доброго здоров'я, пані панове, категорично з великим задоволенням вдруге. Сьогодні якраз 14 лютого, середу, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Комчук. Спасибі, що ви тут. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночок не забувайте вмикати, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео з категоричною українською вподобайкою. Якщо вам заходить цей формат подачі інформації, звісно, не сумніваюся. Я знаю, що робити, і ви знаєте прекрасно. Так, друзі, в попередній частині багато уваги ми приділили стану речей на фронті, особливо Авдіївка, і до певної міри зараз буде маркером подальшої стратегії нового головкома Сирського. Він, до речі, вже встиг дати інтерв'ю ЦДФ, де розказав якби свої бачення по ситуації розвитку. Звичайно, після смак вчорашнього рішення, достатньо категоричного і дуже важливого рішення в Сенаті стосовно виділення допомоги Україні, але там шлагбаум якраз по лінії Палати представників, хоча, як я вам доповів, перевага республіканців в Палаті представників вже не є там плюс-мінус категоричною, в них плюс 5 голосів всього. Тобто, фактично 50-50. Але ми будемо бачити, бо ще треба там зібрати відповідну кількість голосів, якщо той Джонсон не захоче виносити на голосування цей закон. Далі колотнеча, хоче зустрічатися з Байденом. Я вам це все розказував. І ще важливо з сьогоднішнього ранку, вибухи на рейді в районі Ялти, там то Ялтинський район, акваторії моря. І от перша інформація, що саме там, чи чим саме відбивали морські дрони, виявляється, це великий десантний корабель «Цезар Куніков». Є такий в 86-му році, це великий десантний корабель, в 86-му році його в Польщі, як завжди, зробили, але він служив там частково в Радянському Союзі, потім, звичайно, він перейшов до складу Чорноморського флоту Росії, він базувався якраз в Севастополі, але от за попередніми даними, я думаю, що вже далі, коли ви дивитеся це відео, вже буде більше інформації, але кажуть, що дрони Головного управління розвідки підбили російський цей великий десантний корабель. В результаті атаки він затонув, але, в принципі, чекаємо на офіційну інформацію, бо відео, вибухи, звук вже вранці було, в тому числі і в телеграм-каналі Василь Климчук. Так що такі от результати першої частини нашого спілкування. І далі теж давайте подивимося на різні складові якраз цього процесу, який характеризує сьогоднішній день. Серед них якраз трек Сполучених Штатів, бо на сьогоднішній день якраз в глобальній історії це виглядає теж дуже глобально. І наскільки вдасться чи не вдасться Байдену втримати ситуацію, пропустити, зокрема, в овальний кабінет Трампа, і до певної міри буде впливати на стан речей у світі. Хоча теж, як вчора Кая Калас, я все не забуваю ці слова, каже, для багатьох в Європі слова Трампа про те, що він буде заохочувати росіян заходити в європейські країни, це, по суті, будильник. Що вони прокинулися, звичайно, почали більш ретельно дивитися на стан речей, більш тверезо на стан речей, коли нема Штатів, а є Росія. Це теж якби такий хороший варіант, як на мене. Але що каже Байден в своєму експертному зверненні сьогодні з Білого Дому, він так проїхався по Трампу дуже серйозно, каже своїми словами, Трамп про НАТО надіслав небезпечний, шокуючий і, направду, не американський сигнал світові. Тобто це починаються якісь розмови про те, що Трамп лежить в сфері впливу Путіна. Це цікава заява, чи буде за нею якісь кроки, я не знаю, по лінії ФБР там, чи по лінії ЦРУ, побачимо. Але, кажуть, Байден дав Путіну добро на вторгнення, по суті, в деякі країни-члени НАТО, які є нашими союзниками. В контексті цієї критики кажуть, що Трамп, який в одному своєму виступі допустив, що дозволив би Росії напасти на членів НАТО, недостатньо вкладаються, мовляв, ті країни в свою оборону. Це почув увесь світ, а найгірше полягає в тому, що він не жартує. Жоден інший президент в нашій історії ніколи не підкорявся російському диктатору. Що ж, дозвольте мені сказати це якомога зрозуміліше. Я ніколи цього не зроблю. Це нерозумно, це соромно, це небезпечно, це не по-американськи. Коли ми беремо на себе зобов'язання, ми їх виконуємо. А НАТО – це священне зобов'язання. І Дональд Трамп дивиться на це як на тягар. Коли він дивиться на НАТО, він не бачить альянсу, який захищає Америку і світ. Він бачить рекет захисту. Він не розуміє, що НАТО побудовано на фундаментальних засадах, тощо. І реально, я вчора про це говорив, але цей факт якось не дуже гучно зараз розкручують, можливо, не всі пам'ятають. І от Байден якраз нагадує Трампу і всім тим, хто хотів би вийти з НАТО, статтю 5
Знаєте, да, це коли на когось нападають, все НАТО, типу, йде на допомогу. Так от, статтю 5 застосовували лише один раз в історії НАТО. Один раз. І це було зроблено для того, щоб підтримати Сполучені Штати Америки після нападу 11 вересня 2001 року. От така іронія долі. Ми ніколи не повинні забувати це, поки я буду президентом. Якщо Путін нападе на союзника по НАТО, США будуть захищати кожен дюйм території НАТО. Це Трампу треба говорити кожного дня, нехай він тоді платить за використання чи застосування цієї поправки, якщо він такий розумний. Ну, насправді, я думаю, що рано чи пізно йому це згадають. І, до речі, от чому каже, що Путін, точніше Трамп знаходиться в сфері якогось впливу Путіна, ну так опосередковано сказав Байден, я вам теж вже в першій частині говорив про те, що Reuters з посиланням, правда, на російські джерела говорив, що Путін пропонував Штатам заморозити війну в 23-му році, як публічно і в приватних бесідах через арабських партнерів, пам'ятаєте, яскравий помпезний приїзд Путіна до Об'єднаних Арабських Еміратів, до Саудівської Аравії. Ми ще з вами припускали, що він там по нафту поїхав. Ні, він поїхав говорити про полонених. Ні, він поїхав говорити про те, щоб треба зупиняти війну, заморозити війну. Ось чому він це і робив. І Reuters це підтверджує. Пропозиція полягала в заморожуванні конфлікту на поточних лініях. При цьому Росія не погоджувалася відступати з окупованих територій. Одне з джерел зазначило, що американці через посередників дали зрозуміти, що не готові обговорювати можливе припинення вогню без участі України, тому переговори закінчилися невдачею. Більше того, був спантеличений якраз Ушаков, це помічник по міжнародних справах Путіна, який, власне, з Саліваном якось так контактував, що, типу, Україна категорично відмовилася поступитися своїми міжнародно визнаними територіями. Вони були чомусь впевнені, що якби Україна буде готова цю тему залишити. Ну і Штати, і Європа сказали, що якщо ми це якби спустимо Путіну, ну, буде, ну, виглядати, що ми програли Путіну. От в чому сьогодні оця от заковика міжнародна, як вона виглядає. Але те, що Путін вже криком кричить, ну так, ви ж чули на інтерв'ю цьому Карлсону, коли от ці залаштункові операції не дали знаки, і він поза Байденом, поза Білим домом, безпосередньо звертався до Конгресу, безпосередньо звертався до Трампу, типу, давайте починайте з нами говорити. От вам і симптоматика питання. При тому, що десь хто говорить, що можливо в цьому зв'язку, аби Захід виявився більш поступливим, там от ці от розмови щодо якихось гібридних, а можливо навіть і не гібридних атак по території НАТО, там цього літа, чи через 3 роки, чи через 5 років, країни Балтії, там Польща, через Білорусь, ну ці розмови ведуться якраз в цьому зв'язку. Типу, щоб Захід сказав, ну давайте от хоча б тут ми, типу, зупиняємося, а далі ви не лізете. Так от, розвідка Естонії говорить, що от ця тема в головах в росіян сидить, і вони готуються до військової конфронтації з Заходом впродовж наступних 10, правда, кажуть, років. Далі більше західних чиновників попереджають про військову загрозу країн НАТО з боку Росії, закликаючи Європу провести переозброєння задля підготовки до оборони. От очільник естонської розвідувальної служби заявив, що така оцінка ґрунтується на російських планах подвоїти чисельність військ, розміщених вздовж кордону з членами НАТО, там Фінляндією, країнами Балтії, Естонію, Литвою, Латвією. Росія обрала шлях довгострокової конфронтації. Кремль, ймовірно, очікує можливого конфлікту з НАТО впродовж наступного десятиліття або близько того. Я зараз не буду там входити в характеристики, а що Росії буде за це, і наскільки їх технологічна зброя стоїть проти європейської чи світової високотехнологічної зброї. Я думаю, що люди, які є в контексті, прекрасно це розуміють. Але по цій лінії все ж таки є якісь, ну, принаймні, натяки на відступи від того, що хочуть росіяни. Хоча, можливо, територію поступатися світ не готовий, бо це якби сигнал не тільки Путіну, але й іншим. І пішла така тема по іншій лінії. Пам'ятаєте, Путін в цьому Карлсону, та й перед тим, що там денацифікація, демілітаризація і позаблоковий статус України. Якось в цьому зв'язку, не знаю, чи випадково так воно якби виявилося, але Україну, ймовірно, не запросять стати членом НАТО на майбутньому саміті Альянсу в Вашингтоні. Це посол Штатів в НАТО сказав. Це ж не остання людина, правда, вона щось знає. Це Джуліана Сміт. За її словами, після Вільнюського саміту 23-го року союзники по НАТО старанно працювали, щоб допомогти Україні провести необхідні реформи всередині країни для наближення до євроатлантичної інтеграції,
але запрошення не буде. Паралельно з тим Росія ухвалила, ну чи планує ухвалити рішення про вихід з парламентської асамблеї ОБСЄ, це Держдума, це і Володін, і назвав парламентську асамблею ОБСЄ абсолютно не самостійною політизованою організацією, що танцює під дудку Вашингтона. От такі міжнародні кроки. Тепер щодо інших досліджень в плані от характеристики військової Росії, вона може витримати ще 3 роки важких втрат бронетехніці, замінюючи пошкоджені танки на старі. От це Міжнародний інститут стратегічних досліджень каже, росіяни виводять тисячі старих танків із швидкістю, яка може досягати 90 танків на місяць, тобто піднімають із цих своїх сховищ. Росія має в своєму складі 1750 основних бойових танків, починаючи від Т-55 50-х років і закінчуючи там те, що вони ще встигли сховати Т-80 Т-90, ще 4 тисячі танків є у сховищах. Такі запаси означають, що Кремль ще близько 3 років може поповнювати танки і запасів, навіть якщо вони будуть відповідати нижчим технічним стандартам. Чому так рахують? Тому що ну, світова статистика говорить що, про те, що близько 4 тисяч танків росіяни там 3900 чимось втратили якраз під час війни з Україною. Тобто там сучасні були танки, тепер танки більш старі, але все одно ще кілька років воно щось буде їздити і стріляти, абсолютно. Ну, це стосовно технічних спроможностей, я ж кажу, що пропаганда відносно їх там мега-супер-пупер перспектив – це одне, а стан речей інший і з паралельним імпортом, і з залежністю від боєприпасів з Північної Кореї, і навіть з тим, як вони наймають людей в військо, там починаючи з мігрантів, закінчуючи кубинцями і непальцями. Це теж факт відомий, і в Головному управлінні розвідки пояснили, чому росіяни наймають на війну в Україну жителів Куби і Непалу. Росія продовжує вербувати іноземців, тому що це дешевше і вигідніше, ніж мобілізувати росіян. Так, принаймні, от Андрій Юсов, представник ГУР, каже, за його словами, наразі є інформація, що Росія вербує жителів С'єра-Леона. Ну, у нас є свідчення навіть Куби і Непалу. Це ті країни, де невеликий дохід громадян, тому Росія пропонує чоловікам там швидкий і легкий заробіток. Ну, в принципі, не дуже пояснюють, куди направляють, але кажуть, от вам гроші, от підйомні, от вам автомат броніки вперед. Ну, стосовно наших спроможностей, я вже доповідав вам реляцію Віталь Джазіри, достатньо така перспективна і оптимістична. Ну, паралельно підтверджує цю ходу прем'єр Шмигаль. Ну, знову ж таки, наскільки там перспективи по уряду, але тим не менш, вони ж в курсі справи, якусь статистику ж ведуть. Сказав Шмигаль, що Україна має величезні зрушення виробництві боєприпасів. В 23-му році було збільшено випуск мінометних снарядів 42 рази, артилерійських 2,5 рази. Питання, від якої цифри ми відштовхуємося. Я допускаю, що після славнозвісних Укроборонпромовців, от тих, які там розбирали БТРи для того, щоб показати, як вони їх вправно працюють, можливо, там і по нулях було, то 42 рази збільшили з нульової позначки. Це класно, абсолютно. Але в 24-му році, за словами прем'єра, очікується новий пік зростання. Виробництво цьому сприятиме дерегуляція, яку вже провели. Ну, очевидно, що має бути якась перспектива. Ще, до речі, дерегуляція по лінії Кабміну, але, от, щоб я просто не втратив цей факт, з огляду на те, як нам важливо є західні області, райони України, зокрема Мукачівський район, державна адміністрація отримала поповнення Мукачівське, це на тлі якраз і оцих речей по Угорщині, да, там зустрічі з Орбаном. Кабінет міністрів погодив призначення Сергія Гайдая, пам'ятаєте, той, що очолював Луганську обласну військову адміністрацію, по суті людина, яка знає і вміє працювати в режимі реальної війни, от призначив очільником Мукачівської районної державної адміністрації. Дуже симптоматична історія. Ну, хтось каже, це відправили трошки передихнути, подихати повітрям, і тут так само. Але і речі, які, можливо, тільки спеціаліст буде бачити, якісь нюанси визначати в контексті присутності чи відсутності якогось ворожого впливу на ті чи інші регіони в Закарпатській області. Я думаю, що це важливий абсолютно крок, ну, досвідчене око, яке теж бачило і цих сепаратистів, і бачило цих колаборантів, ну, і думаю, що буде підказувати обласній владі та й українській владі, і Службі безпеки України, як у нас називає Служба Божа України, насправді, що там відбувається. Так, друзі, що ще відбувається по кордонах вже? Так, ми потихеньку підходимо.
Я вчора доповідав, як міністр сільського господарства Польщі почав перепрошувати за те, що там зерно розсипали. Ну, це просто... Але польські фермери заблокують усі прикордонні переходи з Україною від 20 лютого. Тобто за тиждень. Це їх профспілковий союз. Крім того, вони вирішили перекрити всі під'їзні шляхи до залізничних перевалочних станцій і морських портів. Да, і ще чехи, ну, вони приєднуються до блокування кордонів, ну, фермери, в рамках протесту аграріїв, оскільки роздратовані імпортом дешевої продукції з України і аграрною політикою Євросоюзу. В рамках масової акції вони влаштують протестні ходи до прикордонних переходів, ну, в них немає кордону з Україною, але будуть туди до поляків ходити, я так думаю. Влаштують протестні ходи до прикордонних переходів, де зустрінуть колег з інших країн, а в Празі перекриють трасу, ну, там, напевно, цю кільцеву окружну дорогу важкою технікою, бо будуть вимагати компенсації за дотримання нових правил. Тобто вже і чехи включаються в цю кампанію, до того вони цього не робили. Стосовно того, ну, наших, звичайно, речей би там, ну, був би суд, я знаю, там знайшли би ті, хто це робить, а куди розвантажують, ну, якби якісь розборки польотів тут точно треба робити. Принаймні, по наших судах, пам'ятаєте, це суддя Тандир, який на підпитку збив насмерть нацгвардійця на блокпосту, він залишений під вартою до 12 квітня. Під час розгляду клопотання прокурора про продовження запобіжного захисту цього заходу, цього Тандир подав клопотання навіть про відвід прокурора, отак от він там намагається, да, залишитися на плаву, зістрів обвинуваченого. Ще 19 грудня він звернувся до прокурора Доманіцького, заяву про бажання мобілізуватися, я вам доповідав про це. Брат загиблого Олександр Бондаренко також виступив свою позицію. Мобілізація була і до смерті мого брата. Я і моя родина вважаємо, що спочатку треба відповісти за скоєне, а потім вже мобілізуватися і йти до армії. Це от така позиція є під час слідства. Тепер, друзі, по грошах, які теж витрачалися на таких тандирів насправді, і взагалі по ситуації з фінансами, бо це теж одна з ліній фронту, яка є на сьогоднішній день в Україні. Ну, по-перше, українці в січні зняли з рахунків своїх 27 мільярдів гривень. Це рекорд зняття заощаджень після 24 лютого 2022 року. Це в січні відбувалося. Я обережно скажу, що це пов'язано з деякими законодавчими ініціативами і деякими ляпаннями язиками нашими, якби, тими авторами законопроекту і тими, хто це обговорює. От вам і перша реакція, коли говорили, що як тільки будуть якісь запобіжники по обмеженню фінансової, якби, активності людей в звичному онлайн-форматі, там блокування карток рахунків, ось вам і перший результат. Тобто, по суті, 500 мільйонів євро люди раз і зняли своїх рахунків. Це перший лише дзвіночок. Але обсяг депозитів населення в банківській системі скоротився, власне, на цю суму, після чого на рахунках залишився 1 трильйон гривень. Хтось каже, що це, можливо, 27 мільярдів ні про що, але мені здається, що це перший дзвіночок. Наприклад, в лютому 22-го року люди забрали з банків 9 мільярдів гривень, а от якраз січень 27, да? Бачите, якийсь стрибок. І в звіті Нацбанку загальне падіння обсягу депозитів резидентів банку становило 2%. Таким чином загальна сума депозитів знизилася на загал на майже 50 мільярдів гривень. І статистика враховує депозитні вклади як населення, так і бізнесу. Чому тут трошки інші суми? І що показово, депозити населення зменшилися в обсязі сильніше за вклади підприємців. Ну, звичайно, а як? Люди починають зберігати свої гроші в такий спосіб, виводячи їх з активного використання українською економікою. От про що доповідав і президент Зеленський, який говорив, що скільки людей там, бізнес, економіка, і забезпечують тих, хто воює. Тепер МВФ. Я казав, що теж є позитивний момент, тому що, ну, ми очікуємо все ж таки допомоги. Цитата від Кристаліни Георгієвої. Це ж її делегація зараз працює в Україні. Скажу прямо, Україна заслужила на підтримку міжнародної спільноти своїми дуже розважливими внутрішніми діями. Україна зібрала податків на 36% внутрішнього валового продукту. Я знаю небагато країн, які це роблять навіть без війни. Вона зазначила, що Україна потребує 42 мільярди зовнішнього фінансування цього року і привітала рішення Євросоюзу підтримати Україну допомогою на 50 мільярдів, але це ж ми пам'ятаємо, це ж не на один рік, а на 4. Також пані Георгієва висловила сподівання, що прагматизм у США візьме гору над політичними розбіжностями, і американський конгрес ухвалив все ж таки правильне рішення, яке забезпечить цю дуже цінну підтримку для України. Ми теж на це дуже сподіваємося.
Звичайно, що не будуть красти. Оце ж наше головне. І НАБУ і САП викрили заволодіння 15 мільйонів гривень при закупівлі Харківської обласної військової адміністрації харчових продуктів для гуманітарних потреб. От такий от момент. Це був березень 22-го року. Керівництво апарату Харківської обласної військової адміністрації і директорка приватного товариства уклали тристоронні угоду між, власне, Харківською адміністрацією, Укрзалізницею, от згаданим цим цей товкою на постачання курятини для безоплатної роздачі населенню в прифронтових областях на деокупованих територіях. Теж от не вірили вони в здобутки української армії, типу гроші би потім би списалися про те, що зайшли росіяни, а кому там роздавати, а ми роздали, а підіть там спитайте в росіян, хай облік проведуть, да, це зробити неможливо. Ну, якось так і надалі посадовиця Харківської обласної військової адміністрації в змові з службовими особами цього товариства з обмеженою відповідальністю підробила документи про нібито отримання 235 тонн продукції від постачальника, що стало підставою для перерахування на його рахунки Укрзалізницею понад 15 мільйонів гривень. Втім, оплачену продукцію так і не поставили. От вам і результат роботи. Тепер Пашинський. Пашинський, ми про нього говорили. Теж з вами якраз момент, коли в нього були обшуки. І Вищий антикорупційний суд обрав йому запобіжний захід. Та захід до 11 квітня відправив під варту, значить, може внести 300 мільйонів гривень застави. Там ще є такий бізнесмен Сергій Тищенко, і вони з екс-депутатом Пашинським фігурують в справі про привласнення конфіскованих державних нафтопродуктів. Ми цю теж з вами фабулу обговорювали, майже на мільярд гривень. Загалом в цій справі отримали підозру 6 фігурантів, власне, і Пашинський. А щодо кого саме суд ухвалив які рішення, але в принципі от запобіжні заходи для них є. Тобто хто сидить, хто застава, хто на особисте поки що зобов'язання, але факт залишається фактом. Була пальне, було рішення відправити в Збройні Сили, але так воно до Збройних Сил і не доїхало. Ну і насправді от невіра чи зневіра того, що відбувається на тимчасово окупованих територіях, це насправді дуже страшно, ну, друзі. От повідомлення омбудсмана Дмитро Лубенця за українську мову на тимчасово окупованих територіях кидають на підвали, піддають побиттю людей. Нещодавно з тимчасово окупованої Херсонщини вдалося виїхати цивільному подружжю. Вони майже 2 роки там перебували і зазнали жорсткого поводження зі сторони окупантів. Водили двічі жінку на підвал, жорстоко побили через те, що вона розмовляла українською мовою. Тричі чоловік і жінка намагалися виїхати на підконтрольну територію України. Перший раз на їхніх очах розстріляли евакуаційну машину, другий раз їх просто побили, лише от третя спроба виявилася вдалою, тобто їх випустили. Ну, друзі, звичайно, що підтримати в такому сенсі треба і Збройні Сили України, якраз внутрішні резерви, одні з них – це облігації внутрішньої державної позики. От на останню емісію Мінфін залучив понад 5 мільярдів гривень від розміщення оцих облігацій. Однорічні облігації під 17% вдалося залучити 2,8 мільярдів, там ставка не змінилася від продажу на 2 роки, там ставка 17,6%, це трошки більше, там 1,3 мільярди, а трирічні, там майже 18,5% принесло бюджету трошки більше теж 1 мільярда гривень. Стосовно війська і стосовно грошей, власне, на що це розраховано і на що це буде впливати, Роман Костенко, секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, сказав, що в Верховній Раді зареєстрували законопроект про нові доплати і пільги військовим. Побачимо, як буде теж проходження. Ключові положення такі там. Пропонується встановлення виплат за знищення або захоплення ворожої техніки. Передбачається, що встановлення виплат за знищення або захопленої ворожої техніки поширюватиметься не лише на військовослужбовців, а й на поліцейських особливого призначення. Для військовослужбовців під час дії воєнного стану проходять військову службу не менше 12 місяців, з яких мінімум 6 місяців беруть участь в бойових діях, встановив надбавку ще коефіцієнт 1,5. Військовослужбовці, які під час дії воєнного стану проходять військову службу не менше 2 років, 24 місяці, з яких мінімум 12 місяців беруть участь в бойових діях, отримують надбавку за вислугу років з коефіцієнтом 2. Тих, хто після 24 лютого 22 року уклав або продовжив контракт, встановити виплату солдатам 120 тисяч гривень, сержантам і старшинам 160 тисяч гривень, офіцерам 200 тисяч гривень. Встановлення довічного страхування життя і здоров'я для військових, які відслужили не менше 36 місяців, з них 12 і більше бойових.
а також для звільнених з полону. Мінімальний розмір пенсії по інвалідності особам, які отримали інвалідність через участь в АТО. Перша група 25 тисяч, друга група 20 тисяч, третя група 15 і 6 тисяч гривень. Я це кажу спеціально, щоб люди знали, що рух відбувається, що є от прихід грошей, є облігація військово-державної цієї позики державної. Але куди йдуть гроші? Вони, слава Богу, не йдуть в кишені тим, кому ходили вони раніше в кишені. А от щодо виплати за знищення або захоплення ворожої техніки, теж цікаві параметри. Значить, якщо танк, знищення, захоплення, це 200-370 тисяч гривень, очевидно, від рівня танка, Т-55, може 200, а Т-90 370, але це не точно, але от така вілка є. Бронеавтомобілі або вантажівки 10-30 тисяч гривень, знищене ЗРК 200-370 тисяч гривень, радіолокаційні системи ППО 200-370 тисяч гривень, РЕП від 30 до 150 тисяч гривень, безпілотник розвідувального типу від 30 до 100 тисяч гривень, це премії за знищення, безпілотники ударного типу 30-100 тисяч, крилата або балістична ракета 100 тисяч гривень, військовий літак 500 тисяч гривень, військовий гелікоптер 300 тисяч гривень. Виплати будуть розповсюджуватися, як я вже сказав, на поліцейських особливо призначення. Ось такі нові параметри, які на сьогоднішній день плануються до застосування в Збройних силах України. До речі, економіка, яка от ці гроші і продукує, давайте теж будемо прямо говорити, і слава Богу, що в нас є підприємці, люди, які працюють в такому сенсі. З травня 2021 року українці відкрили автоматично через Дію понад 500 000 нових бізнесів. І щогодини підприємців в Україні стає більше. Найпопулярніші сфери для ФОП – IT, онлайн-магазини, кафе, салони, краси. Більше бізнесів відкривали жінки 52%, чоловіки 48%. Географічно в топі місто Київ, Дніпропетровська і Харківські області. Створили найшвидшу реєстрацію бізнесу у світі, це кажуть Дія. Знаєте, там застосунки нові і нові параметри і можливості, і продовжують будувати країну підприємців. Дай Боже, звичайно. В цьому зв'язку не можу не сказати теж ідею стосовно грошей. Вже вибачайте, що про гроші, за рибу гроші, але це важливо. Президент Асоціації українських банків Андрій Дубас так обережно сказав, що в Україні хочуть запровадити обмеження на карткові перекази для клієнтів банку. Ті, хто користується банківськими послугами, тільки спокійно, він тут намагався пояснити, але ті, хто користується банківськими послугами і не порушує законодавство, до таких карток питань і обмежень ніяких не буде. Мова про продовження боротьби щодо ухилення від сплати податків, особливо в сфері грального бізнесу. Наприклад, якщо банк бачить, що по картці кожного тижня проходить приблизно схожий обсяг операції, а з наступного тижня, хопа, з'являються якісь там нетипові речі, тобто там з'являється 100-200 тисяч гривень, кожного дня. От тоді банк може звернути увагу на кількість операцій з картками, які вважаються нормами, і від цього показника теж можуть відбуватися додаткові обмеження. От будьте уважні. Я там не думаю, що у нас тут купа гравців є, можливо, хтось є в спільноті, який грає, я до цього так собі ставлюся, чесно скажу, ніяк, але будьте обізнані в цьому контексті. І ще про гроші, але гроші культурологічні, культурні гроші, все ж таки, як то кажуть, Італія сказала, Італія зробила. І виділяє 45 мільйонів євро на відбудову історичного центру Одеси і долучиться до реставрації Спасо-Преображенського кафедрального собору і захисту 52 об'єктів ЮНЕСКО, які є в Україні, взагалі в Одесі, зокрема. Це от в МЗС сказала представниця Давіда Чечілія. Італія також сприятиме розробці майстер-плану, що буде містити рекомендації щодо розвитку міста і залучення фондів країн-партнерів до відновлення. Тобто Італія бере шефство над Одесою. Щодо Спасо-Преображенського собору, першим кроком є відновлення даху, а також закриття вирви, що залишилися від ракети. Ці роботи ми плануємо здійснити до початку зими поточного року. Вже виділено 500 000 євро на реставрацію безпосередньо даху. Загалом на відновлення церкви ми плануємо спрямувати 2 мільйони євро. Ви знаєте цю історію, 23 липня минулого року вдарила російська ракета і влучила прямо в центральний вівтар, там частково зруйновано будівлю, перекриття трьох нижніх поверхів, і подивимося,
конфесіюще, що буде там далі. Повністю знищені службове приміщення нижньої частини собору. І тоді ж Італія сказала, що оскільки ми дотичні до міста Одеса, ну, значить, будемо поритися із одеситами і зараз. Ну, дай Боже. Друзі, отак виглядає сьогоднішній день із всіма знаннями. Не сумніваюся, що до вечора буде ще більше інформації про цей великий десантний корабель і про те, що там, як вони будуть рухати в контексті Сполучених Штатів. Звичайно, будемо знати більше про героїчну роботу наших військових. А я разом з тим хотів би вам сказати величезне дякую за те, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Це мій авторський YouTube-канал. Будь ласка, підписуйтесь, дзвіночок вмикайте, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео з категоричними українськими вподобайками, з лайкосами. Якщо вам заходить цей формат подачі інформації, буду дякувати і за коментарі, і за гіперпосилання, тобто репост цього відео в ваших соціальних мережах. Дякую дуже моїм патреонам, спасибі спонсорам каналу. Це така фішка є теж від YouTube на головній сторінці каналу. Там ще в мережі придумали таки пригости там когось кавою, ну мене в даному випадку кавою можна та пригостити. Є всі посилання в описі до цього відео. Якщо є бажання і можливості, звичайно, то, будь ласка, проходьте за цими речами. Ще раз хотів би нагадати, завтра в нас експериментальний вранці прямий ефір. Теж є посилання у вкладці «Спільнота», кого це цікавить, будь ласка, там всі умови проходьте, буду радий теж спілкуванню. Друзі, але не сумніваюся, що кожен з нас на своєму місці, ми якраз в контексті нашої героїчної боротьби і всі пхаємо і допомагаємо, хто як вміє, може нашим славним героям, хлопцям і дівчатам, нашим Збройним силам України. Пхаємо всі разом до перемоги, і вона буде, не сумнівайтеся, 100%. Дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!